стала знервованою. Коли? Після вихідних, останні 3 дні. Поводилася якось дивно. Скажімо так, мов би не при собі. Ви щось у неї запитували? Я намагався поговорити, але вона не була від... Добра водичка, да, Ляля? Я думав, це все не... Добра водичка. Де ви були сьогодні в 7 ранку? Збирався в аеропорт. Вас хтось бачив? Не знаю. навіть- Дивись, от водичка знов не тече, вона зараз буде А лапка? хотіти. Ну то вона тобі що, вже навчена? І на ті? Я вже думала, ти навчила її. Звісно. От бач, вона порухалась і тоді водичка тече. Джесіка, вже сообразила. Розумію, це Джесіка. здається дивним, я теж так думав, але Мелісса вирішила... Молодченка, Лялечка. Бери пий, поки тече водичка. У нас ніколи не було інтимного зв'язку. Приколістка мала.